Угроза в тому, що він движеться в це місто приліта, куди прийшла ця шалена російська ракета, яка розвалила у цей край. Тому ми бачимо, фахівці кажуть, що вона подвижна, вона може в будь-який час рухнути. І ви бачите, що люди підходять, смотрять, дивляться, не дай Боже на когось обрушити. Тому нам перше треба це зупинити, убрати. Це наш дом. І я вірю, що ми його обов'язково встановимо. Ми приходимо, тут кожна ікона, у кожної ікони є своя історія, як її писали, як її привозили, як ви для нього молились. Ведь тут, може, ви бачили, возле ікон колечки, сережки. Це благодарність за сповнену просьбу. Тобто, представляєте, скільки сльоз, скільки просьб було возле каждой иконы. Явно видно, что прилетела ракета. Это, то есть никак они манипулируя говорят, что это ПВО. Во-вторых, мы видим по вчерашним прилетам, что основные прилеты, которые были, они все были по памятникам архитектуры. Поэтому с уверенностью можем сказать, что да, это они все-таки целились в собор для того, чтобы, наверное, не знаю, напугать нас, сбить с толку, оказать какое-то очередное давление на наш украинский народ. Вони дуже такі страшені для Одеси, тому що в нас не було таких атак на Одесу. Це вперше оці останній тиждень такі масірні атаки. Тому ми бачимо, що він нарощує свою потужність проти нас, проти Одеси, я кажу, і проти України.